На старт, увага, полетіли. Щоправда, не раніше, ніж через 2,5 роки. Принаймні так обіцяють керівники проєкту з будівництва аеропорту у Дніпрі. Наразі два етапи робіт – зведення нового терміналу та злітно-посадкової смуги. Чим унікальний майбутній аеропорт та скільки грошей з держбюджету викладе держава – про це у нашому наступному сюжеті. Не віриться, але ось на цій ділянці, де поки що немає нічого, окрім ґрунту, піску та техніки, невдовзі з'являться новий термінал та злітно-посадкова смуга. Вчора і сьогодні вже почали перший етап будівництва, будівництва. Це перший етап включає будівництво перон, який ми плануємо відкривати як максимум до кінця наступного року. І частину рульової дорожки. И часть взлетно-посадочная полоса. Из-за того, что аэропорт Днепро продолжается работать, к сожалению, мы в один год не можем заканчивать проект полностью. Міжнародний аеропорт Дніпро функціонує вже понад півстоліття. Ступінь зношеності його будівель досягає 50%. А остання реконструкція злітно-посадкової смуги не проводилася за 30 років. Тому зведення литовища не тільки покращить транспортні можливості регіону, але й збільшить кількість туристів та дасть поштовх економічній активності. Аеропорт зможе приймати літаки всіх типів цивільної авіації, які на даний час існують. І це будуть і великі літаки дальньої авіації. Пасажирський термінал з потужністю пасажиропотоку на десь 1 600 000 на рік. На даний час ми маємо десь 400 тисяч. За проєктом, на аеродромі облаштують нову злітно-посадкову смугу. Завдовжки понад 3 кілометри та завширшки 280 метрів. Окрім цього, паралельно зводять термінал. На будівельному майданчику працюють з десяток бульдозерів, кранів та іншої техніки. Будівельна готовність порядка 20% будівництва цього терміналу. И до конца года мы постараемся увеличить каркас металлический железобетонной этой конструкции. И будет уже виден терминал как той конфигурации, в которой он заработает в конце следующего года. Наявність литовища значно спростить план туристичних маршрутів. Нині мешканці області часто густо змушені їхати до Харкова, Запоріжжя, Одеси, Києва, аби звідти літаком дістатися до іншої країни. За аеропортом у Дніпрі люди економитимуть і час, і сили, і гроші. Аеропорт планується побудувати до кінця 2023 року. І ми впевнені, що вже на початку 2024 року будуть проведені всі сертифікації в цьому аеропорті. Новий сучасний аеропорт, ми всі знаємо, що це сучасні інвестиції, це сучасні послуги для мешканців регіону, це поштовх для розвитку бізнесу. Будівництво аеропорту Дніпро лише державі обійдеться в 6 мільярдів гривень. Також гроші готові вкласти приватні інвестори. Дар'я Пшниша, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».